шановні глядачі, ми повертаємося на футбольне поле, оскільки у нас продовжується ігровий день осіннього кубку Diamond League 8-8 на полях ДЮСШ 15 на Теремках. І зараз у нас на полі зустрічаються дві команди CHB Junior та No Sense. Джуніори в нас в такому кислотно-помаранчевих кольорах і в темних шортах. І команда No Sense в сіро-рожевих кольорах. І у нас почалася гра, поки пройдемося заявками на сьогоднішню гру. Тож за джуніорів сьогодні заявлені номер 5 Володимир Бражник, номер 1 Дмитро Буряк, номер 29 Олександр Гнатюк, номер 4 Олександр Обух, номер 13 Ігор Олійник, номер 27 Богдан Олійник, номер 21 Денчик Писаренко, номер 11 – Даниїл Рябчун, номер 8 – Артем Слюнкін, номер 10 – Ярослав Соколов та номер 2 – Ростислав Чернявський. Поки без небезпечних моментів, переходимо до складу No Sense. Номер 20 – Дмитро Баранов, номер 7 – Дмитро Заїкін, номер 30 – Назар Кононенко, номер 11 – Валентин Корначук, номер 22 – Данил Кулик, номер 2 – Богдан Легенда, номер 55 – Дмитро Павліщенко, номер 10 – Артем Шепіренко, номер 17 – Ярослав Шиндер, номер 5 – Роман Щебря та номер 24 – Валерій Сад. Тож, гра між юніорами та більш досвідченими гравцями. Я, якщо чесно, не знаю вік гравців, але виглядають вони дуже юно і, як мінімум, це можна зробити висновок з їхньої назви. Вона для мене особисто трошки складна, і я не розумію, чи читати його українською чи англійською, тому я буду називати їх просто джуніорами. На кшталт, не знаю, Наві. Випускає Шепіренко м'яч за межі поля. Шанс для молодих, ну, як обігрує 11 номер. І відворіт для команди No Sense. Що ще варто відзначити, що джуніори не грають ні в одній з груп Ліги 8-8. No Sense виступають в групі Б і зараз знаходяться на четвертому місці. В їх активі 3 перемоги та 2 поразки після 5 матчів. А от гру джуніорів доводиться споглядати вперше, тому навіть не знаю, що очікувати від цих хлопців. Але те, що можу точно сказати, хлопці молоді, означає, енергії в них повно. Тож, я очікую від них активних дій протягом всього матчу. А от для No Sense. Удар під ближню стійку, але не точно. Тому удар відворіт. Дальнє закидання, але спокійно відіграють на другому поверсі, гравці No Sense. Рябчун. Рябчун одразу двох обіграє, далі м'яч просуває. Шепіренко.
Доводиться м'яч повертати назад. Кулик. Корначук. Подскажіть друг другу, парк. Грає рукою п'ятий номер і одразу м'яч переходить до ноусенс. Корначук. М'яч залишає, але ніхто не хоче до нього підходити, тому доводиться самому розігрувати на Шапіренка. Шиндер. Одразу проти двох. Корначук. Кононенко. Доводиться повертати м'яч голкіперу. Знову Кононенко. Шиндер. Просуває м'яч далі. Спроба навісу, але влучає прямо в голкіпера. І аут для джуніорів. Все-таки покидає м'яч майже поля і аут для ноусенс. Небезпечна ситуація. Шиндер по передачі удар. Надто високо підняв. А ні, все-таки це був рикошет. Тому це кутовий для ноусенс. Стикається Корначук з арбітром. От, і, до речі, удар. Кулик пробивав. Не вдалося віддати передачу Кулику. І вже спроба атаки від джуніорів. Є простір удар, але голкіпер спокійно. Без ніяких проблем. Меч друг свій забирає. Шапіренко одразу знаходиться під тиском, тому Гнатюк. На вістрі атаки. Корначук влучає в сьомий номер, це Дмитро Заїкін. Але атака завершується поки нічим. Тому це удар від воріт, падає гравець джуніорів. Корначук виграє кидання, далі просуває на Баранова, але порушення правил фіксує арбітр на Корначуку. Кулик. Кононенко. Шиндер чутово від зони гравця і є просування. Далі правим флангом передача. Заїкін удар. Гол! Відкриває Дмитро Заїкін рахунок у цьому матчі. 1-0 на користь ноусенс. Не дуже надійно відіграли джуніори в обороні і поплатилися це пропущеним голом. 1-0. Олійник. Олійник сам проходить далі, просуває м'яч на фланг. Рябчун. Рябчун під тиском Гадюка і Заїкін дуже добре відіграв в пресингу і заробив м'яч для себе. От Кононенко, схоже, потягнув сухожилля під бедром. Дуже неприємні відчуття, звичайно.
На жаль, я знаю, що це таке. Небезпечне викидання, але Шапіренко розрядив обстановку. Корначук далі на Шиндера, але... О, для ноусенс Корначук. Баранов. Олійник. Сльонкін з м'ячем на лівому фланзі. Стіночкою обігрують одного суперника, але там одразу Кулик на підбиранні м'яч забирає. Вже починається атака ноусенс. Шиндер не поспішає, очікує, поки підтягнуться партнери. Кулик. Корначук в центрі. Переведення ліворуч. І тут не вистачило зросту Баранову для того, щоб зреагувати на цю передачу. Олійник одразу кількох суперників обіграє. Свистка немає. Чудова передача. І Слюнкін удар, але не влучає. Навіть лише з зовнішнього боку влучає поворотом. Тому відворіт. Богдан Легенда обігрує Слюнкіна. Вибирає хід. Далі Шиндер за м'яч чіпляється. Є Заїкін. Вільний. І знову передача на Шиндера. Не знаю, можливо, був простір. Можливо, був варіант для удару. Слюнкін. Чудова передача. Проходить. Але не проходить уже передача від Рябчуна. Баранов послизається і, на жаль, втрачає м'яч. Соколов. Невдала передача Шапіренко. Уже Шапіренко втрачає м'яч. Дуже динамічно змінюється власник м'яча. Олійник. Олійник сам проти двох. Олійник. Просуває м'яч далі. Удар. Шапіренко на місці. Врятує свої ворота. Подача і Соколов був на замиканні і заробляє кутовий для своєї команди. Подача. Заїкін виграє вигову боротьбу. Корначук прокидає на Шиндера. Але вчасно повертається Володимир Братник. Соколов. Корначук м'яч відбирає. Баранов. Просуває м'яч далі. Удар. Голкіпер рятує свою команду. Шиндер. Удар. Корначук блокується. Слюнки, але одразу Шиндер і Кулик поруч. Не дають просто так пройти. Намагається на швидкості Слюнкін пройти, але в нього не виходить. Кулик на досвіді. М'яч спокійно відбирає. Лунає все-таки свисток. Доволі незручно. Це підібраний колір форми у арбітра. І колір маніжки, якщо чесно, теж він не дуже рятує. І для мене це просто дев'ятий гравець на полі у складі джуніорів. Баранов. Корначук. Є простір в центрі. Удар. Голкіпер на місці. Легенда. Спокійно Кулик. Корначук.
повертає легенді. Закидання за Ікін, удар головою, але от надто високо сама подача проходила. Якби, можливо, на сантиметрів хоча б 10-20 проходила вона нижче, я думаю, що Дмитро Заїкін зміг би більш вдаліше пробити головою і замкнути цю подачу. Кидання Слюнкін. Шапіренко вибиває. Корничук Заїкіна, тут є простір. Спокійно може грати, удар, влучає в захисника. Шиндер, удар, уже голкіпер на місці. В стіночку обігрується Шиндер і Заїкін. Шиндер проходить далі, передача на удар Корничуку, але першим на ній Рябчун опиняється. Тим не менш, атака, ні, все ж захлинається в ноусенс. Намагався Гнатюк вийти з-під пресингу, але м'яч втратив і аут для ноусенс. Бачить легенда Кулика. Слюнкін тисне, але спокійно виходять із-під пресингу легенда. Заїкін, купа простору, дуже і спокійно Шиндер замикає, 2-0. Дуже-дуже багато простору дають гравці джуніорів, гравцям ноусенс. При будь-якій передачі дуже вільно почувають себе гравці. Є простір, є час для того, щоб приймати рішення, приймати м'яч, спокійно підняти голову, подивитися, хто є далі, чи є далі можливість просування м'яча. І все, поки в ноусенс виходить, потрібно зробити джуніорам роботу над обороною. Атаки виходять у них цікаві, хлопці технічні, але от в обороні є проблеми. І от так само от Гнатюк надто потягнув на себе і м'яч втратив. І Шапіренко забирає аут для своєї команди. О, Рябчун. Шиндер шукає варіанти. От те, що я говорив, бачить варіанти, спокійно піднімає голову, дивиться, чи є партнери. Побачив Баранова, але от Баранов м'яч втратив, Кулик майже вигриз. Бражник. Корначук. В центрі Шиндер. Спроба дальнього удару, але тут абсолютно без проблем. Дуже впевнено грає ногами голкіпер джуніорів Дмитро Буряк. І от неточна передача, Шиндер спокійно проходить передача, але трохи не встиг на неї Павліченко. Баранов проходить, Корначук. Але от Бражник небезпечно грає, летів свої не переправив, тому що вже втрачав Буряк позицію, але кутовий. Подачі спокійно грає Павліченко головою. Буряк рятує. Корначук. Не проходить передача, Олійник. Олійник набирає швидкість, просуває м'яч далі. Шукає варіанти, спроба дальнього удару, але могло бути небезпечно. Але як такої особливої небезпеки, здавалось, цей удар не несе.
Корничук знову є простір, спокійно можна грати. Лише потім після передачі підтягнулося Гнатюк і Олійник, але от зараз от легенда з м'ячем спокійно обігрує. І передача Шиндер спокійно приймає, спокійно б'є 3-0. Ніхто не працював з Шиндером. Олійник. Ні, не закидуй, вони всі вищі, нахуя це робити? Соколов. Бражник. Небезпечно, тут була загроза втратити, Корничук реагував. Ляпчун. Ляпчун, дають йому проходити далі. Тут Сльонкін. Спроба удару, але надто не точно. Пресингом Кулик. Спокійно виходить. Баранов. Баранов, там є Павліченко, але надто сильно і одразу Буряк м'яч і не зафіксував, але на добиранні м'яч забрав в свої руки. Кулик. Кутовий для жуніорів. Подача. Соколов пробиває. Замикав дальню. І заробляє ще один кутовий для своєї команди. Трохи незрозуміла ситуація. Була в самій штрафній, там одразу двоє гравців джуніорів зробили ставку на те, аби бити не головою, а ногами, і не змогли згрупуватися. Олійник, скидка легенді, і він просто вибиває м'яч в аут. Гнатюк. Олійник, таке відчуття, ніби прийняв обличчям цей м'яч. І подача йде за межі маніжу. Шапіренко, Дарі, Баранова, є простір, але Рябчун вже наздоганяє. Шиндер, Шиндер, удар і 4-0. Дуже впевнено, на класі просто таке відчуття, що NoSense обігрує джуніорів. Все-таки, поки що ми споглядаємо ситуацію, що досвід перемагає юність, молодість і енергію. Хоча, дивлячись на хлопців з NoSense, можна сказати, що в них енергії теж вистачає із запасом. Спокійно, поки на класі просто обігрують суперника, тому... Гнатюк. Гнатюк обігрує легенду, але там Кулик страхує і не так буде просто, майже прокинув. Чудово обігрується легенда з Куликом і вже виводять м'яч в атаку. Ніхто поки легенду не зустрічає, передача Шиндер, спокійно, легенда. Передача під удара Павліченку, там Шиндер до кінця бореться п'яткою, вже може собі дозволити такі дії. Поки спокійно розігрують гравці джуніорів. Сльонкін. Шукає Олійника, але там Кулик. Спокійно обігрується з голкіпером. Була брізка, але поки ситуація контрольована.
Легенда перехоплює. Далі попереду Шиндер, але не зміг пройти далі, тому починається атака джуніорів. Сльонкін, Олійник, дальній удар, але не точно. Шатиренко. Кулик. Під тиском доводиться м'яч вибивати вперед і там корпусом. Павліченко, вкидання, Шиндер. Просуває м'яч далі, другого проходить, але третього лінійника не пройшов і кутовий. Подача на дальню, легенда, м'яч приймає, але це було більше як скидка. І контратака, джуніори, Слюнкін надто сильно собі прокидував, Кулик м'яч забрав, тут Корначук двом програє боротьбу, але джуніори м'яч відбирає з порушенням правил. Баранов. Вперед, яка передача на Корначука, але Корначук, на жаль, не зміг м'яч прийняти. Передача чудова, феноменальна, розрізав практично всю оборону. От Гнатюк не зміг м'яч обробити, легенда от спокійно Гнатюка обіграв, м'яч просуває далі. Павліченко, удар, добивання ще, але все ж воротар і два захисники цього разу змогли відоборонятися. І ще один кутовий. Подача і Заїкін готувався замикати дальню, але м'яч до нього не дійшов. Баранов м'яч втрачає. Гнатюк одразу на Слюнкіна, але там Заїкін страхує. Кулик просто вибиває його вперед. Шапіренко. Чудова передача на Баранова. Корначук переводить на Шиндера. Шиндер проти Бражника. Шиндер, удар! Дуже небезпечно. Класний удар, але тут вже сантиметри вирішували. І буквально над самою поперечкою м'яч проходить. Кулик. Спокійно. Шапіренка. Корначук. Корначук. Шиндер одразу б'є і м'яч в Бражнику в голову влучає, схоже, трошки втратив зв'язок, але швидкий ребут, все нормально. Натюк, Слюнкін, Олійник, Натюк в дотик намагався, але надто сильна передача, вона просто йде вгору. І вже схоже, що обидві команди не поспішають. Ніже, Сань, Сань. Ні, зразу. Центр. Але принаймні, хоч по першому тайму можна сказати, що ця гра проходить якось набагато легше, ніж попередня, було дуже багато порушень. І гра перед цим, багато порушень, вилучення, жовті картки, а зараз... Більш-менш спокійно. Корначук. Баранов. Одразу в оточенні трьох гравців був, але швидко на Корначука м'яч віддав, подача. І кутовий.
Корначок, подача. Непоганий удар від Шиндера, але надто високо м'яч проходить. Дальній простір, Кулик спокійно розбирається з ним, а тим часом свисток по завершенню першого тайму. Розпочався другий тайм зустрічі між командами CHB Junior та No Sense. Рахунок 4-0 на користь No Sense, поки на класі переграють свого суперника. Команда в сіро-рожевих кольорах No Sense та джуніори в яскраво-помаранчеві Гнатюк. Була непогана спроба вийти в контратаку, але поки успіхом вона не увінчалась, і вже No Sense м'яч перехопили. Заїкін. Шапіренко. Під тиском Рябчуна доводиться м'яч повертати назад голкіперу. Кулик. Уже всі гравці, окрім голкіпера, перебувають на половині поля джуніорів. Затисли No Sense їх на власній половині поля, але тут помилка при передачі і вже спроба вийти в контратаку. Олійник ліворуч, проти нього Кулик п'ятою віддає на Рябчуна, і от Шапіренко майже відібрав м'яч. Натюк. Удар. Заїкін скидає на Баранова, але Буряк на місці. Сльонкін. Ні, все-таки м'яч залишається в джуніорів. Бражник. Олійник. Гнатюк п'яткою. Невдала передача. Але тим не менш м'яч, по суті, залишається в джуніорів. І тут Слюнкін запускає свічку в напрямку під'їздів місцевих мешканців. Корначук. Кулик. Шапіренко. Поки спокійно, не поспішають, але Шапіренко непогано пройшов. Баранов. Шиндер, удар. Але ж Заїкін сам заблокував удар Шиндера. Ворота летіло. Із
позитивних останніх подій хочу відзначити, що вперше за день можемо спостерігати сонячні промені. Але, на жаль, сонце вже повернулось на захід і самого сонця вже не видно. Штрафний для жуніорів. Слюнкін та Рябчин біля м'яча. Слюнкін, удар. За технікою непогано, але надто неточно, щоб встановити небезпеку воротам No Sense. Просто тут перемещайся, іди в нього. Перемещайся, іди в нього. Легенда. Далі Шиндер. Заїкін. Ну, Шиндер з м'ячем намагається пройти Бражника, він його проходить. Просуває м'яч далі, удар! Дуже близько, Корначук. Кулик, спроба удару, його Рябчун блокує. Кулик спокійно м'яч забирає собі. Не вийшло джуніорам вийти в контратаку. Бранов. Бранов сам. Невдала передача на Корначука. Натюк її перехоплює, але в своїх ногах м'яч не фіксує і переводить його в аут. Шендер. Корначук. Простріл. Блокується. Подача, вона проходить. Шепіренко скидав на Кулика, але Олійник перехоплює. Проходить передача на Рябчуна. Рябчун далі намагається просунути, але Кулик разом з Шапіренком м'яч вибивають на аут. Вова, блядь! Маранов прокидає Корначук, але передача не точна. Ніхто там не знаходився, не знаю, можливо, Корначук сподівався, що Баранов включиться, або Заїкін опуститься трохи нижче. Шапіренко. Шапіренко далі м'яч просуває, намагався знайти Заїкіна, але передачі не точно і перехопили, тим не менш м'яч зберігається, No Sense. Корначук, Заїкін, Заїкін, Корначук і... рятує четвертий номер Обух. Олександр Обух рятує свою команду. І вже м'яч після спроби виносу влучає в Федерація No Sense, тому відворіт. Кулик спокійно, але на підборі Олійник. Я бігу з тобою! Олійник далі просувається, є троє гравців, під ним є Рябчун. Олійник сам нарешті віддає передачу назад Олійнику. М'яч повертає, скидка на Рябчуна. Рябчун, удар! Кутовий для джуніорів. Низом передача на Гнатюка, але Гнатюк не зміг прийняти. І легенда набирає швидкість центром, проходить далі. Намагався передати Заїкіну, але вже з другої спроби передачі не пройшла, вже удар і поперечку м'яч влучає. Відворіт. Олійник. Слюнкін. Точна передача, вже Заїкін. Перехоплення чудово на Шиндера. Шиндер! Бісіклета, але не склався, можливо, до кінця для бісіклети. І надто високо м'яч. Знову покидає нас.
Тож доводиться вводити інший м'яч в гру. Слюнкін в центрі. Просуває далі і м'яч практично втрачає, але підстрахував Гнатюк. Гнатюк сам. Знаходить Рябчуна, Рябчун. Спроба удару, є удар, але для удару це аж надто не точно, не знаю, можливо. Де важко сказати, щоб це була спроба подачі на другий поверх. Це, скоріше, що був удар все-таки, якщо дивитися на техніку виконання. Ніже, Кулик. Легенда. Баранов. Переведення і там Павліченко спокійно. Заїкін навіс, але надто неточний навіс. Ну, Колик спокійно, він дуже надійно грає сьогодні в обороні. Немає взагалі ніяких питань. Баранов удар блокує, обух і Шиндер. Одразу кількох обіграє Павліченко, скидка не точно. Корнечук зумів обробити, м'яч прийняти. Доводиться повертати трохи назад. Заїкін. Легенда. Легенда. Шиндер. Просто з такого кута Шиндер є. Заробляє кутовий Баранов. Простріл і ледь автогол. Не був від вражника і вже зреагував Буряк і влучає вражника ще раз. І черговий кутовий. Шиндер. Корнечук. Заїкін намагався п'яткою віддати на Корнечука, але не проходить це передачі. Контратака. Гнатюк. Є троє гравців, є Рябчун під удар. Рябчун не встигає. І зараз троє гравців No Sense. Лише повернулося. Там було четверо джуніорів. Але зараз лише кутовий, тому другим темпом. Рябчун не зміг м'яч прийняти, але без небезпеки, там не було гравців, спроба удару, певно, ще одного. Але знову не точно і... Олійник не замкнув би ніяк. Слюнкін. Рябчун. Ще одна спроба удару від Свінкіна. Знову не точно, але можливо хлопці та й перестріляються, але от справа в тому, що рахунок далеко не на їх користь, та й часу все менше, вже пішов другий тайм. Легенда обігрує олійника, майже обігрує Рябчина, там інший олійник на підстраховці. Гнатюк. Рябчун ледь м'яч не втратив, але поки його зберігає. Кулик спокійно на Заїкіна. Баранов. Майже проходить передача на Шиндера. Але все-таки відоборонялись і вже спроба своєї атаки. Слюнкін. Слюнкін фінтить. Гнатюк. Гнатюк з олійником трохи не порозумілося. Олійник, удар! І все-таки залітає гол у ворота No Sense. І вже рахунок 4-1. Зменшують відставання джуніори. Але все ще перевага досить суттєва.
Рыжий, долго. Понятно, почему у тебя галечи болят. Заикин. На себя, на себя будет. Я не играю больше. Иди в него, иди. Проходить передачу на Павліченка. Павліченко влучає голкіпера. Тут... Але варто відзначити Буряка, який скоротив дистанцію і вчасно вийшов. Є подача. І... Ні, це Заїкін. Був на замиканні, непогано, але знову ж таки ключове слово, не точно. Заїкін Шиндер, проти нього Гнатюк, обігрує другого, набирає швидкість, просуває м'яч далі, вже сам буде пробувати, спробував удару, певно, або прокидування на замикання, але нікого не було на даній стійці, можливо, потрібно було або більш акцентований удар наносити, або скидати на Павліченка, який був ніби і відкритий. І вже можливо там пробувати замикати. Олійник. Мражник. Рябчун. Гнатюк набирає швидкість, непогана передача на Слюнкін, тим не менше вона проходить, Слюнкін удари, 4-2. Зібрались джуніори. Прокинулись молоді хлопці. І вже варто зробити це, певно, хлопцям із NoSens. Коли? Вони зараз почнуть катати, нам треба забивати, блядь. Колек, Заїкін. Корначук. Не проходить передачу, лінійки блокує, але Павліченко на підборі. Скидка, Корначук, удар. Не точно. Після останніх двох голів, можливо, зарано було списувати джуніорів з рахунків, але Павліченко, скидка, Шиндер і 5-2. Ну от уже пробудження і NoSens сталося. Хоча виглядало доволі непогано, все-таки почали скорочувати відставання джуніори. Слюнкін розігрує з центра. Небезпечно грають джуніори біля власного карного майданчика, але поки м'яч зберігають, Гнатюк не точно, і Шиндер майже відібрав. Кулик. Невдала передача, Корначук перехоплює. Корначук Павліченком. Ще одна передача, але от нікого не було на дальній. Був лише Олійник, який м'яч собі спокійно прибрав. На Рябчуна, Слюнкін. Залишається м'яч поки в джуніорів. Олійник грає з Олійником. Але, схоже, не втримав він в межах поля цей м'яч, тому відворіт.
йобаний сир, блядь! Помогите, блядь! Шиндер, передача на Павліченка, і в останній момент Соколов рятує свої ворота. Павліченко вже готувався замикати. А от для No Sense. Павліченко. Рябчун запускає свічку. Слюнкін м'яч залишає. Гнатюк. Павліченко хоч і ледь не вдвічі більший за Гнатюка, все-таки програє цю боротьбу. Зараз небезпечно, втрачають No Sense м'яч біля власних воріт, але не точна передача, і голкіпер на місці. Баранов, Корначук, Павліченко, далі. Удар, Корначук і гол! 6-2. Хоче з допомогою рикошета, але... Рябчун. Рябчун сам просуває далі. Олійник ліворуч просуває так само, але невдало, надто далеко від себе м'яч він випускає, і той спокійно залишає поле. Зберігає м'яч Шиндер в полі. Тяжко класифікувати цю дію Шиндера, але в будь-якому разі надто високо. М'яч у Олійника. Не проходить передача на Слюнкіна, і тут Кулик. Передача Павліченко. Міг п'яткою забивати, але я так і не зрозумів, чи доторкнувся він до м'яча чи ні. В будь-якому разі Буряк встиг зреагувати. Соколов. Закидання, але голкіпер на місці. Шиндер. Просуває м'яч далі, набирає швидкість. Встигне. Проти нього Слюнкін. А заробляє аут для своєї команди Шиндер. Павліченко. Буряк заряджає м'яч вперед, і він просто переходить до голкіпера No Sense. Корначук. Баранов. Шиндер. Непогана передача на Баранова. Намагався кидати в центр під удар. Але цю передачу заблокували, і черговий кутовий біля воріт джуніорів. Шиндер, удар! Удар непоганий, і... лише трішки лівіше пройшов він від стійки, але ситуація в цілому була небезпечна. Шиндер, ну просто лив матчу сьогодні. Баранов намагався п'ятою віддати, але одного пройшов м'яч, а іншого ні, тому атака джуніорів, Олійник, Рябчун. Рябчун сам просувається, але дуже тяжко йому пройти Кулика, і тут No Sense. Дуже мені подобається, як сьогодні грає команда No Sense. От Кулик в обороні, Шиндер в атаці, Корничук в центрі. Біжать треба.
якщо зазвичай я, та як і за професійною, за професійним принципом маю зберігати нейтралітет, але сьогодні No Sense імпонують своєю грою. Шиндер. Шиндер невдала передача і майже олійник м'яч відібрав, аут. Кулик. Є простріл, але Соколов переводить м'яч на черговий кутовий. Слюнкін передачі не вдала, Шепіренко перехоплює і зберігає для своєї команди, трохи також не точно, Кулик уже зачепився за цю передачу, але тим не менш Шиндер намагався в дриблінг, але олійник спрацював. Надто не точно від Шиндера. Олійник. Пацани, ви чого втікали? Я надалі. Маринов. Просуває м'яч далі. Спроба прострілу і кутовий знову. Шиндер. Дякую. Соклов. Сліонкін трохи не порозумілись з Рябчуном, але тим не менш м'яч зберігають. Удар. Надто високо. Легенда спокійно, є простір на бровці, просуває. Чудова передача на Павліщенка і Шиндер. Вже майже йому не заважали завдавати удар. І він вийшов трошки неточним. Не вистачило для того, щоб забити сьомий гол у ворота джуніорів. Тому м'яч поки в них. Сльонкін. Соколов. Пробував удар, він блокується і вже м'яч No Sense, але не поспішають виходити в атаку гравці No Sense, тому не поспішаючи. Кулик непогано обіграв суперника, є передача, є Шиндер, скидка під удар Кулику, але Кулик удар не завдає. Шиндер, Рабона, такого ще сьогодні не було. Так, можливо, трохи грубо, але це вже таке піжонство. Але перевага більш ніж комфортна, 6-2. Можуть собі гравці No Sense таке дозволити. Високий навіс, але Шиндер не зміг з м'ячем впоратись. Андрюха, дубль два. Ніже, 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 упади, блядь, вище, то ніже, парни, розберіться. В смысле? Спокійно розігрують від воріт. Ой, швидше! Легенда, м'яч все-таки зберігає, олійник в пресинг. Ні, все-таки втрата м'яча.
спроба прострілу, але м'яч опиняється в руках у голкіпера. Легенда. Надто сильна передача, Кулик уже за нею не встигав. Центр за поле. Є в руках. Буряк заряджає м'яч вперед, але одразу в руки голкіперу no sense. А той вже приводить на Баранова і знову м'яч в ногах голкіпера джуніорів. І легенда м'яч відправляє на кутовий для джуніорів. Розігрують, поспішають. Рябчун. Простріл на дальню, можливо, навіть удар, але сигналізує арбітр.